повідомлення про те, що готуються злочини, які кваліфікуються 368 статтею Кримінального кодексу України, були ще внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, було відкрите кримінальне провадження ще 10 жовтня. І на протязі цього часу працівники внутрішньої безпеки спільно з СБУ документували дану злочинну діяльність. Було затримано на гарячому. На даний час в порядку статті 208 затримано 3 працівники дільничних інспекторів, які зараз знаходяться, перебувають в умовах ІТТ. Там суми практично невеликі, на даний час йдеться сума, по якій практично проводилася реалізація, це 3 тисячі гривень, на яких вони були затримані на гарячому. Це за вирішення матеріалів, там було практично за непритягнення до відповідальності громадянина. Це за хуліганство. І були там ще, ми зараз перевіряємо також інформацію, що вроді би був злочин. І ця людина мала бути причетна до збуту наркотичних засобів, тобто і за зберігання. Тому є питання і до того громадянина, який практично мав притягнутися до відповідальності, ну і безперечно до наших правоохоронних органів. Як думаю, якщо буде вона доведена і вони практично визнають вину, то я думаю, що або по угоді, або умовні терміни не будуть мати. Тому що якщо вони будуть сприяти слідству і визнавати свою вину, тому перший раз, і думаю, не буде там реальних таких серйозних термінів повинних, тому що сума невелика і суспільної небезпеки, якщо вони не будуть встановити для слідства, тоді думаю, що буде вирішено питання, можливо, навіть по угоді.